Міжнародний флешмоб «Глобал Шевченко» завершиться сьогодні о 16-й годині. З 10 лютого українці робили фото біля пам'ятників Кобзаря та публікували їх на офіційній сторінці флешмобу у Фейсбук. Обов'язковою умовою було вказати хештег «Глобал Шевченко», а також країну і місто, де зроблено фото. Сьогодні ж усіх учасників акції закликають прийти до будь-якого меморіалу поета та одночасно прочитати вірш «Мені однаково». А чули про всесвітній флешмоб «Глобал Шевченко»? А, так, це коли діти читають вірші. Да, у нас в місті це проводилось. Я працюю в дитячій бібліотеці, у нас в бібліотеці це проводилось. Чули? Він дуже була талановита людина. Він геній України. Геній України. То гордість нашої України. А такі генії рождаються раз, я навіть не знаю, на скільки століть. Тарас Шевченко – це геніальний український поет. Мав тяжку долю, він був кріпаком, кілька разів арештований, написав гарні твори багато. Народився 9 березня, помер 10 березня. Фантастичний, можна навіть сказати, поет, написав дуже класні твори. Я їх читаю з захопленням, вчу на пам'ять, дуже класний поет. У всьому світі і пам'ятники його є, вірші складають, і пісні. На різних мовах його є пісні, вірші, і дуже-дуже така талановита дуже людина була. Загалом у світі встановлено 1385 пам'ятників Тарасу Шевченку, із них 1256 в Україні та 129 у 35 країнах світу. До слова, Тернопілля займає третє місце за кількістю меморіалів, присвячених Кобзарю. У нас їх 175. Перший у Галичині пам'ятник поету був встановлений у Борщівському районі. Окрім цього, на Тернопільщині мешкає двійник Шевченка. Я вважаю, що кожен українець, кожен повинен знати, це не просто вірші, це такі посили Шевченка, це програма до дій, це кожен повинен знати і мертвим, і живим, і ненародженим землякам в Україні, поза Україну сущим. Це так би таке повчання, повчання для кожного, що хто б яку посаду не займав, там є для всіх описано, як він повинен діяти. В області заходи, присвячені 203-й річниці з дня народження Тараса Шевченка, триватимуть до кінця тижня.